Любить рідну землю, а крім того, мандрувати і фотографувати. Так коротко про волинського фотографа, шевченкознавця і волонтера Руслана Тиліпського. В обласній бібліотеці для дітей імені Тараса Шевченка він презентував свою одноденну пересувну виставку. Загалом майже 80 світлин, що є маленькою частиною великого проєкту «Монументальна Шевченкіана». Руслан розповідає, розпочалося усе зі звичного туризму, коли він фотографувався поруч із пам'ятниками Кобзарю в усіх містах і містечках, якими подорожував. Коли світлин накопичилося до сотні, вирішив дізнатися більше інформації, куди рушати далі. Я відвідав Національний музей Шевченка у Києві з проханням надати мені інформацію, де ці є пам'ятники, і щоб вже логістично вибудовувати маршрути, бо мені було просто цікаво, як зібрати і якомога більше відвідати ці місця. Це був мій такий внутрішній стимул, мотивація мандрування. Та з'ясувалося, що у музеї такої бази даних нема. Більше того, музейники попросили у Руслана його світлини із пам'ятниками Шевченку. Ця обставина і стала вихідним пунктом проєкту, що в подальшому й отримав назву «Монументальна Шевченкіана». Загалом Руслан Тиліпський фотографує Кобзаря у камені вже майже 20 років. Рівненська область, Львівська, Київщина, далі вже під час студентського життя. Я з другого курсу вже об'їздив всю Україну, благо студентський квиток допомагав заощаджувати кошти і ночувати у потягах. Ну, таким чином колекція збільшувалася. На тепер у ній майже 1500 світлин з 30 країн світу. Принципово для Руслана демонструвати пам'ятники з окупованого Донбасу і Криму. Подорожуючи, залюбки зустрічається з молоддю і ділиться своїм знанням. До слова, зустріч у Хмельницькій книгозбірні він зініціював сам, коли дізнався, що бібліотека носить Кобзареве ім'я. Директорка закладу Валентина Черноус каже, для них це почесно і знаково, адже ім'я великого українця бібліотеці було присвоєно рівно 30 років тому. Нам цікаво все, що пов'язане з Шевченком. Ми створили і маємо електронну Шевченкіану на сайті нашої обласної бібліотеки, де представлені і твори Шевченка, і лауреати Шевченківської премії нашої обласної. Ми збираємо по можливості усі видання Кобзаря Шевченка. Вже маємо більш ніж 30. І одне у нас є видання 1814 року, яке подарував нам, на жаль, уже покійний, відомий подільський письменник Микола Магера. Хмельницька область стала 9-ю у крайній чотиритижневій мандрівці Руслана Тиліпського місцями вшанування Шевченка у камені. Спочатку я поїхав по Полтавщині, далі Дніпропетровщина, далі Донеччина, Луганщина, Харківщина, знову Полтавщина, Сумщина, Чернігівщина. З Чернігівщини я вже приїхав до Хмельниччини і сьогодні я переїжджаю на Тернопіль. Мені залишилося 6 пам'ятників, я сьогодні 3 зберу по Волочівському районі, може вже й завтра, я вже закінчу 1500. Ольга Нісмянова, Валерій Телеховський. Новини міста.